Два батони та десяток яєць. Такі продукти Лілія Фоміна просила придбати соціальну працівницю. Це дуже зручно. По-перше, щоб я не попросила, ніяких проблем. А по-друге, мені більше ніхто не допоможе. Донька у мене пенсіонерка, також хворіє. А ми вдвох з дідом, зі своїм. Він не ходячий і не бачить. Мені достатньо. Вона мені кожного разу приносить продукти. І хліб, і одним словом, все, що необхідно. Їжа, ліки та інші необхідні речі соцпрацівниця Оксана Кіро приносить сюди двічі на тиждень – у вівторок та п'ятницю. Загалом вона опікується 14 людьми. Жінка розповідає про особливості роботи під час карантину. Побільшала роботи в рази. Так, як зараз ринки закриті, тільки продовольчі магазини. Ну добре, якщо рядом магазин продовольчий. Якщо магазину рядом продовольчого немає, то приходиться в двох руках нести це до своїх підопічних. Молочні продукти, ну хліб це 100%, молочні продукти, крупи, да. М'ясо мало. Пенсіонери в такому становищі зараз, м'ясо не дозволяють собі, мало хто дозволяє, м'ясо, рибу. Здебільшого підопічні соцзахисту – це літні люди, які не мають дітей або їх діти пенсійного віку. В зв'язку з карантином особливих змін у нас по доставці продуктів немає. У нас мешканці Миколаєва поважного віку, які знаходяться на нашому обслуговуванні, в наших територіальних центрах, а їх трошки більше 1700 чоловік, вони обслуговуються нашими працівниками. Ми, як завжди, ходимо по домівкам, виконуючи всі заходи, що стосуються карантину, і надаємо допомогу за кошти цих мешканців купляти харчі або ліки. Одиноким миколаївцям похилого віку та інвалідам, які залишились без піклування, і тим, хто не має змоги вийти зі своєї оселі, організовано соціальну послугу придбання за гроші громадян необхідних продуктів та безкоштовної їх доставки додому. Ми по кожному випадку розбираємось окремо, тому що в першу чергу надаємо допомогу саме одиноким або тим, хто не має такої можливості. Номери гарячої лінії можна побачити на сайті Департаменту соцзахисту або дізнатись, їх подзвонивши на короткий номер 1507. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.